Добрий день, я Бережний Антон. Я Рак Олександр. Ми учасники Челенштону в Америка Хаус Київ. Хочемо заявити про наступне, що ми є командою, яка виграла, одною з трьох команд, яка виграла $2000 на розвиток проєкту, але так сталося, що є підозра, що вони можуть бути використані не за прямим призначенням. Тому що один з керівників проєкту без погодження з командою визначив використати ці кошти за іншим призначенням, і частина команди, така як Бережний Антон та я, Рак Олександр, з цим призначенням не згодні. Просимо взяти цю інформацію до відома. Якщо є можливість, то використати ці гроші для фінансування якихось інших команд, там, де немає ніякого гіпотетичного і іншого там можливого призначення, що воно буде використане не так, як позиціонується Америка Хаус Київ, або пустити ці кошти на благодійність. Дякую. Дякуємо. Більш докладніше в листі.